Зробити зелений сквер біля свого будинку за рахунок міського бюджету – можливо. Минулорічний бюджет участі таким чином дає свої плоди. Біля будинку номер 3 на Донецькому шосе тепер існує зелена алея. Під такою назвою автори подали проєкт на конкурс і зібрали 347 голосів Дніпря. Проєкт став одним із переможців, і тепер занедбана ділянка – в минулому. Місцеві кажуть, давно хотіли озеленити придомову територію. Тут раніше стояв батут, як батут прибирали, тут було пусто і, можна сказати, пустеля була. От. Взагалі хотілося якось озеленити наш район біля нашого будинку. Висадили клени, висадили горобину, вербу, виставили нам 2 вазони. Це теж по проєкту було, засіяли нам траву і висадили нам наші кущики спірея вангута по периметру усьому нашої території. От я обхожу з дійсного кругом і до берегової, нігде такої площі нічого. Звісно, нравиться. Я от ці дерев'я, за ними я ухажую, вони поливають, а я сарапаю, підкармлюю. На сквер інвестували 115 тисяч гривень. Восени міськ Зеленбуд висадив заплановані кущі та дерева. Але зараз, через півроку після висадки, комунальники налаштовані скептично. Кажуть, місцеві із доглядом за рослинами не пораються. Скажімо так, для нас це несколько критическое отношение, потому что в реализации подобных проектов нужно учесть в первую очередь, ну, я имею в виду зелеными насаждениями, полив. То есть жители это брали на себя, здесь я не вижу постоянного полива, как следствие. То есть территория огромная, ну, я так понимаю, этот дом ее просто не потянет самостоятельно. Это у нас придомовая территория, поэтому Микс Зеленбуд не должен ее обслуживать. В принципе, если жители обратятся и при наличии финансирования, мы рассмотрим такую возможность.